Слава Україні! Розпочалась 482-га доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Сили оборони України продовжують проводити як оборонні, так і наступальні дії. Там, де обороняємось, жодної позиції не втрачено. Наступальні дії тривають на Мелітопольському та Бердянському напрямках, а саме протягом минулої доби на напрямках Новодарівка-Приютне, Макарівка-Рівнопіль та Новоданилівка-Роботине українські військові мали частковий успіх. Закріплюються на досягнутих рубежах. Ворог зосереджував основні зусилля на веденні оборони та недопущенні просуванні наших військ. Застосовує резерви, намагався відновити втрачене положення. У ніч на 20 червня 2023 року російські терористи завдали чергового масованого ракетно-авіаційного удару по Україні. Зокрема, противник завдав удару іранськими ППЛА типу «Шахет». Пуски здійснювались з Брянської області та східного узбережжя Азовського моря. Загалом окупанти задіяли 35 ударних дронів. 32 знищила наша протиповітряна оборона, 30 «Шахедів» знищено силами та засобами повітряних сил, ще 2 – підрозділами сухопутних військ. Основний напрямок атаки іранських дронів – Київщина. Тут знищено понад 20 «Шахедів». Крім того, вночі російські окупанти завдали удару по Запорізькій області балістикою, ракетами «Іскандер-М» С-300. Протягом минулої доби ворог застосував 4 крилаті ракети «Калібр» та 4 іранські ударні БПЛА «Шахет-136-131». Усі 8 повітряних цілей було знищено. Крім того, ворог завдав понад 45 авіаційних ударів, здійснив близько 70 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. На жаль, постраждали мирні люди. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України і надалі залишається високою. Противники надалі зосереджують основні зусилля на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Тривають важкі бої. Протягом минулої доби відбулось 45 бойових зіткнень. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник завдав авіаційного удару по населеному пункту Бударки Харківської області. Здійснив мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів Карповичі, Грем'яч Чернігівської області, Середнабуда, Прогрес, Чуйківка, Басівка, Бояролежачі, Тур'я Сумської області, а також Гурів-Козачок, Уди, Червона Зоря, Козача Лопань, Глибоке, Олійникове, Липці, Тернова, Стариця, Огірцеве, Гатище, Вовчанськ, Зибине, Охрімівка, Варварівка, Нестерне, Бударки, Красний Яр на Харківщині. На Куп'янському напрямку ворог завдав авіаційного удару по населеному пункту Кислівка Харківської області. Артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали Красне Перше, Новомлинськ, Дворічна, Западне, Кислівка, Берестове Харківської області. На Лиманському напрямку ворог проводив наступальні дії у напрямках Ямполівки, Торського, Григорівки, Спірного та Західніше Діброви Донецької області. Успіху не мав. Завдав авіаційного удару по населених пунктах Ямпіль, Білогорівка, Сіверськ та Спірне. Артилерійських обстрілів зазнали Стельмахівка, Невське, Білогорівка Луганської області та Торське, Серебрянка, Верхньокам'янське і Роздолівка Донецької області. На Бахмутському напрямку противник проводив безуспішні наступальні дії у напрямку Оріхово-Васильівки Донецької області. Завдав авіаційних ударів по населених пунктах Північне та Торецьк. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали райони населених пунктів Васюківка, Оріхово-Васильівка, Богданівка, Калинівка, Часів'яр, Іванівське, Озарянівка, Біла Гора, Костянтинівка, Дружба та Північне Донецької області. На Авдіївському напрямку противник проводив безуспішні наступальні дії в районі Авдіївки. Здійснив артилерійські обстріли районів населених пунктів Орлівка, Авдіївка, Карлівка, Первомайське, Невельське Донецької області. На Мар'їнському напрямку протягом доби, що минула, наші захисники відбили усі атаки противника в районах Красногорівки, Мар'їнки та Побєди. Біля двох останніх ворог завдав авіаційних ударів. В той же час здійснив артилерійські обстріли в районах населених пунктів Красногорівка, Георгіївка, Мар'їнка і Побєда Донецької області.
На шахтарському напрямку ворог проводив наступальні дії у напрямку Новомихайлівки. Успіху не мав. Завдав авіаційного удару в районах Великої Новосілки та Золотої Ниви. Здійснив обстріли населених пунктів Парасков'ївка, Костянтинівка, Новомихайлівка, Водяне та Вугледар Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник обороняється. Ворог завдав авіаційних ударів в районі Левадного, Зеленого Поля, Новодарівки та Малої Токмачки Запорізької області. Здійснив артилерійські обстріли населених пунктів Благодатне, Макарівка, Сторожеве, Времівка, Вільне Поле, Зелене Поле, Новопіль Донецької області, Тимирівка, Левадне, Ольгівське, Червоне, Гуляйполе, Залізничне, Чарівне, Новоандріївка, Щербаки, Степове, П'ятихатки, Лобкове, Кам'янське, Запорізької області, Береслав, Томарине, Козацьке, Бургунка, Іванівське, Антонівка, Херсон, Дніпровське, Кізомис та Софіївка на Херсонщині. Російські загарбники грабують українське населення на тимчасово окупованій території України, яка постраждала від затоплення внаслідок підриву російськими окупантами Каховської ГЕС. Так, на блокпостах при в'їзді до населеного пункту Олешки на Херсонщині під час огляду транспортних засобів окупанти вилучають гуманітарну допомогу, яка направлена постраждалому населенню, та забирають її собі. Авіація Сил оборони за добу завдала 15 ударів по районах зосередження особового складу противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили 3 пункти управління, 10 районів зосередження особового складу та військової техніки противника, 2 склади боєприпасів, 1 склад пально-мастильних матеріалів, 15 артилерійських підрозділів на вогневих позиціях, 3 засоби протиповітряної оборони та ще 2 важливих об'єкти окупантів. Загалом українські воїни ліквідували понад 1010 російських окупантів, знищили 8 танків, 15 бойових броньованих машин, 23 артилерійські системи, 4 РСЗВ, 2 засоби ППО, 1 вертоліт, 10 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 3 крилаті ракети, 32 автомобілі та 5 одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!